Черговий телефонний скандал у США. Американські ЗМІ звинуватили Саудівську Аравію у зламі телефону глави Амазона Джефрі Безоса. У ситуацію вже навіть втрутилась ООН, припускаючи, що причиною цього стала політика. Дмитро Новченко розбирався у цій історії. Багаті теж плачуть. Глава Амазону Джеф Безос вже котрий рік очолює список найзаможніших людей світу. Зараз його статки оцінюють у 116 мільярдів доларів, але гроші не зробили бізнесмена щасливим. Навпаки, зруйнували особисте життя. Торік у січні Безос розлучився з дружиною, з якою прожив 25 років. І все після того, як американський таблоїд National Inquirer опублікував розслідування про любовні стосунки бізнесмена із телеведучою Лорен Санчес. У статті фігурували приватні повідомлення і світлини Безоса, отримані невідомим хакером завдяки зламу його телефону. І лише зараз, через рік, газета «Гардіан» опублікувала сенсацію. Виявляється, телефон зламали за допомогою файлу, отриманого Безосом у месенджері WhatsApp, особисто від саудівського принца Мухаммеда бен Сальман аль-Сауда. Після цього зі смартфона і скачали величезний обсяг файлів. І зараз вибухнув грандіозний скандал. Дипломати поспішили оголосити – все це неправда, фейк-ньюс. Спочатку посольство Саудівської Аравії у Сполучених Штатах спростувало причетність принца. Недавні повідомлення у ЗМІ про те, що королівство стоїть за хакерською атакою на телефон Джефа Безоса – абсурдні. Потім, побачивши, що і цього недостатньо, і пристрасті не вщухають, інтерв'ю дав вже особисто міністр закордонних справ країни. Думаю, абсурд – це правильне слово. Сама думка, що наслідний принц міг хакнути телефон Безоса, геть дурна, немає жодних доказів, аби робити такі заяви. В очах громадськості все так і залишилося б черговою газетною качкою, якби не втрутилися експерти ООН. Спецдоповідачі організації зажадали розслідувати участь спадкового принця. І зв'язали це все з політикою. Мовляв, газета Washington Post, що належить главі Амазону, жорстко критикувала Саудівську Аравію за вбивство опозиційного журналіста Джамаля Хашокджі. І принц міг помститися Безосу особисто. Як на мене, це має бути одним із найбільш відповідальних і ретельних дізнань щодо зламу. Обставини дуже жорсткі, а ситуація з телефоном є частиною значно ширшого розслідування про шантаж Безоса. Експерти ООН встановили, бізнесмени принц обмінялися номерами за місяць до зламу, а потім його високість і надіслав бізнесменові начебто безневинний відеофайл, заражений вірусом. І смартфон Безоса зламали одночасно із телефоном Джамаля Хашокджі. Незабаром після цього журналіста було вбито в Саудівському консульстві в Стамбулі. І в ООН вважають, наслідний принц шляхом хакерської атаки і шантажу намагався вплинути на те, як газета Washington Post висвітлює події в Саудівській Аравії. Усе вказує на те, що принц в самому центрі кампанії, яка і призвела до вбивства Хашокджі. Моє розслідування було зупинене після того, як почала визначатися роль принца в цій справі. Я передбачала, що від нього могли віддати наказ про вбивство. І якщо після самого злочину його високість лишався осторонь, бо винними визнали виконавців, то нинішній скандал може добряче ускладнити йому життя. Аж до того, що королівська сім'я може вирішити принцу-спадкоємцю не бути королем. Преса пише, Джеф Безос теж постарається зробити для цього все можливе. Втручання в своє особисте життя не пробачить, а можливостей впливу у найбагатшої людини планети вистачає. Із Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».